Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо нашу серію фільмів про білі грибочки, і не тільки білі, але переважно їстивні грибочки. Але збирали ми цьогоріч і червоні мухомори. Це фактично перший раз я сушив червоні мухомори. І дивлюся, що є в інтернеті на них попит. Так, сьогодні 9 годин 30 хвилин, 4 градуси тепла, високогір'я Карпат. Я також нині самотній, ні одного грибника нема, так що буде сумно збирати гриби, якщо вони будуть. І сьогодні понеділок, після вихідних днів. Це значно ускладнює знайти білого грибочка. Але будемо пробувати. Будемо пробувати, що вийде з того, то ви побачите. Побачите, і ми зафіксуємо, що на даний час робиться високогір'я Карпат. Наше сьогодні понеділок, 31 число, останній день жовтня місяця. Добре, як завжди, буде щось цікаво, то будемо на зв'язку. Тут любили червонечки бути. Але їх не... Я не бачу. Добре, будемо помаленьку гуляти. Пройшло 25 хвилин. Зайшли ми 9 годин 30 хвилин до лісу. І веселого немає нічого. Ось знайшов я під деревцем білого, але дивлюся, що він уже починає портитися. Тут ще треба то дерево зрушити. Але з нього, певно, нічого не буде. Ну, але 25 хвилин. Перша живність, і то недобре, певно. Пройшло 40 хвилин. Ймовірність знайти тут білого гриба або червоняка. Приблизно до нуля. Значить, повертаємося ми до нашого транспорту. І будемо щось думати, десь чи переходити, чи переїжджати. Тут я цьогоріч я не був. От думаю, заїду, бо тут я не був. А тут навіть очисток немає білих грибів. Ні червоняків. Червоняків тут колись набиралося досить багато. Так що повертаємося. Робимо невеличкий перехід і спробуємо зайти на іншу дільницю лісу. І чуток подивимося, що робиться там. І тоді вже, мабуть, будемо переїжджати. Зайшли подивитися бучничок.
Сонечко трошки пригріло, запах гнилого чути, але я його не знайшов. Так, то, мабуть, треба буде сходити донизу. Навіть немає очисток. Були б очистки, було б веселіше. Знав би, що гарбок ще можна знайти. А так сумненько. І так ми переїхали на інший участок, на іншу ділянку лісу. На попередній ділянці затратили ми 1:30 і не знайшли ми нічого. Ні червоняка, ні білого. Муховачки десь не десь, якісь нещасні, і то хорбашли. Ну, подивимося, що ця ділянка чи нас порадує, чи не порадує. Ну, хочеться знайти 1-2 білих, хоч декілька червоних, щоб на заставку було. Ну, одним словом, будемо старатися. Ще за бурштин. Я не настільки сильний рибак, щоб коментувати і показувати, як ловиться риба. Я тако. Там на бурштині рибачити складно. Рибачу я вже там 11 років. От в чому складність? Вроді все сприяє хорошому, хороших покльовок, але мається на увазі погода. Але рівень води піднімається, опускається. От, наживка. Одного разу на одну наживку бере добре. Другого разу привозиш ту саму наживку, яка зберігалася в морозильній камері. Покльовок нема. Наживку на гачок постійно. Постійно треба міняти. Шукати, що вона хоче. Щоб покльовки були. Так що то є складно. Складно знімати на камеру. Хто спеціалізується на тому, там є рибаки, спеціалісти, а я так собі. Я так дуже не загружаю себе всякими тими водилищами, гачками, поплавками і тому подібне. Так що коментар на рахунок бурштина дуже слабенький. Щось і не хочеться навіть повірити. Я гриба знайшов. Біла. Правда. Він, мабуть, уже не добрий. Ну, але білий. Ні. Все, на посадку. Мохом ми його прикриємо. Хай собі плодиться.
Вже хоч знали, на заставку буде. І от перший червоничок, якого можна взяти. Ось який він. То ще й молодий. О, то не один, то два. Якось вдалося знайти два чорняка, червоняка. А на тій ділянці я вже 25 хвилин ходжу. За бурштин я як сказати, я неправильно виразився. Я казав наживка, а то приманка. Приманка чи на пружину, чи кормушку. О, ніби одна приманка, але одного дня клює, а через два дні на ту ж саму приманку не хоче брати. От такі два червонячка. О, вже хоч щось. Вже хоч щось. Ось порожній кошик носити. То якось дуже негарно. Чого до лісу прийшов? О, на сушку годяться. Це те, скільки би тут громадян нашої держави опалювали свої будинки. От скільки в лісі добра просто не є. Що сказати, такі білячки я знайшов. Хоч вони і підмерзли, але білячки. О, один. І там внизу другий весь. От він. Білячок, ура! Ура! А там третій білячок. Хоч щось, опа. Хоч щось. А то дружина не повірила б. Їздив високогір'я, Карпати, і не знайшов білого гриба, позорище. Що ж, йдемо робити порядок. От дятелику силу має. Таку дирище видобути. Кулак власть. І тут почав. Завершуємо ми свій похід по білі грибочки. І червонячки, і їстивні грибочки. Прямо в лісі. От, результат дуже слабенький. Треба вимовити Отче наш і чекати слідуючого сезону на цій ділянці лісу. Хіба би щось помінялося? Не знаю. От показую результат. Це є один муховичок. Чотири червонячка і три білячка. От такий результат за 4 години. Так, що, будемо курсувати зараз до машини. Вже лишилося недалеко. І завтра буде, мабуть, інший напрямок. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати грибів, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. І зауважте, заходите до лісу,
ви ж заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть себе вдома. А також не копайте грибочки. Води очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас тариці. Хай щастить вам. До побачення. Надіємося до скорої зустрічі. На завершення. Кусочок Карпатських гір.